Патріотичний одяг з елементами вишивки створює кропивницький бренд «Чарвіш». Він впізнаваний за футболками з вишитим театром корифеїв. Його власниця Тетяна Лугинець у час війни намагається не лише тримати бізнес на плаву, а й постійно розвиватись. Підприємиця згадує, як розпочала власну справу. У 2014 році ми якби гроші складали на одне, а почалася війна, інфляція дуже велика, і треба було їх просто кудись вкласти. Чоловік каже, давай купимо. Ну, ти ж мріяла. Ну, давай, ось твоя мрія. Ну, і купили. Ніколи в мене не було такої мрії десь поїхати працювати за кордоном. Мені хотілося тут. Ну, я тут народилася, і мені хочеться тут щось робити для свого міста. А раніше підприємиці допомагали чоловік та син. Втім, спочатку широкомасштабної війни вони стали до лав захисту країни. Попри всі труднощі, українська продукція цікавить світ. Ціна на виріб впливає і взагалі об'єми виробництва скоротилися. Хоча, знаєте, вплинула. Війна вплинула на те, що багато людей, навіть ті, які виїхали за кордон, вони хочуть нашу продукцію. Купують, ну тому що вона українська. Щоб просувати бренд, Тетяна Лугинець разом з чоловіком подалась на грант від Єробота та отримала 350 тисяч гривень. Нова мрія родини – впровадити друк принтів на одязі. Сучасні технології у виробництві та створення нових робочих місць забезпечить ефективне просування українського бренду, стверджує жінка. Весь час вкладали в якийсь розвиток і не вистачало грошей на це. Каже, давай зробимо заявку, напишемо бізнес-план, подамо, можливо, спрацює. І він писав бізнес-план, подавали разом заявку. Ну, я якби йому підказувала, як це можна там зробити, і подали. Це основне обладнання, спеціальний прес, витяжка, це витрати на рекламу. За допомогою грантів, призначених для ветеранів та членів їх родин, можна отримати фінансову підтримку у розмірах до 250 тисяч, 500 тисяч та мільйона гривень. Сума підтримки визначається запитом, тобто наскільки заявник претендує. І варто зазначити, що до двох останніх видів підтримки, тобто коли мова йде про грант у розмірі до 500 тисяч гривень або до 1 мільйону, є ще одна умова. Це умова співфінансування. За грантові кошти можна придбати меблі, обладнання, транспорт, який буде використовуватися в комерційних цілях. Тут обмежень по сумам немає. А, скажімо, витрати, плата за оренду приміщення для здійснення підприємницької діяльності має бути не більше 25% грантових коштів. Придбання ліцензійного програмного забезпечення не більше 50% від грантової суми. Послуги маркетингу реклами не більше 10% від грантової суми і так далі. З початку квітня поточного року на Кіровоградщині було подано 8 заявок на цей грант. Із них підтримано 2 проєкти. Детальні умови програми доступні на порталі «Дія». Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, СБН.